Слава Україні, товариство. Хочу, скажімо так, відреагувати, ну, в лапках, на те відео, яке зараз поширюється в соцмережах, яке записано на молотківському телеканалі СТС. До речі, знаєте, всі люди добрі, всі в всьому світі, що телеканал СТС сумський викуплений регіоналом Молотком. Тепер там правди годі шукати. Так от, моя реакція на те, що на СТСі зараз цілодобово крутиться ролик про звернення кількох депутатів до громади нібито міста Конотоп. Ви знаєте, основною дієвою особою того ролику є такий собі регіонал Агрохін. Ота вся трійця, щоб ви розуміли, товариство, оті троє там, Сезон, Пащенка і Агрохін, це ті люди, які завезли в Конотоп тітушок від губернатора і від голови обласної ради і влаштували отут криваве побоїще. Це саме на руках цих людей є кров у тих простих поліцейських, які перейшли на бік народу. Зараз, до речі, один з них, йому зробили трепанацію черепа і лежить в Сумській обласній лікарні. Ці троє людей намагалися щось розказати про те, що ніби в Конотопі все так погано саме завдяки тому, що тут є міський голова Семенихін і його свободівська команда. Так от, товариство, це все абсолютно нісенітниця і неправда. А Грохін говорив, що він там колись там написав заяву на складання повноважень. Івана Миколаєвичу, ви це писали вже раз, пишіть це і вдруге. У вас вже досвід це писати є. Складайте депутатські повноваження, у вас дуже добре це виходить. Чого ви боїтеся? От скажіть мені, чого ви не складаєте свої повноваження? Далі, Іван Грохін сказав, що при Семенихіну підприємства стали збиткові. Так а як ви хочете, щоб вони були прибуткові? Ви ж, регіонали, не голосуєте за те, щоб модернізувати ці підприємства, щоб закупити нові котли на теплогарант підприємства, які займаються теплогенерацією, щоб в результаті зробити це підприємство прибутковим і зменшити тариф. Ви не голосуєте за те, щоб на трамвайне управління зробити хоча б елементарний поточний ремонт електрообладнання, щоб зробити обладнання там не аналоговим, а щоб можна було все ж таки, ну, як мінімум, в половину зменшити навантаження на електромережу і в половину менше платити за електроенергію. Ви ж не голосуєте за це, хоча це потрібні, по суті, для нашого бюджету, по нашим міркам, копійки, кількасот тисяч гривень, які ми відіб'ємо буквально за 2-3 місяці за рахунок того, що трамвай буде менше споживати електроенергії. Тарас Семельченко особисто відмовився голосувати за те, щоб виділити додаткові кошти на теплогарант для проведення модернізації. Так про яке можна говорити, яку прибутковість, якщо ви не голосуєте навіть за зарплати трамвайникам? Навіть за це ви не голосуєте. А тепер ви говорите, що треба вам посади? Так от, люди добрі, подивіться, це те, що їм було потрібно, оцім ворам і злодіям. Їм треба дорватися до бюджету. Вони зараз мовчать, що наші вільні залишки вже більше 120 мільйонів гривень. Вони зараз, якщо і говорять про бюджет, то тільки про поточні видатки, про капітальні – ні. Вони хочуть всі 120 мільйонів так і не розподілити, прибрати від влади нашу команду, мене особисто, і вкрасти ці гроші. У них уже давно заготовлені ці схеми, а Грохін знає, як це робити. Подивіться, містяни, що йому належить півміста, як не більше половина. Саме він розікрав наше комунальне майно і комунальні підприємства. Саме він цим займався. Люди добрі, очі відкрийте. А ви, Пащенка, заплати 60 тисяч тому ж самому теплогаранту, так теплогарант хоч зарплату отримує. Ти за свій офіс своєї самопомочі за тепло не заплатила за минулий рік. Як так можна? І ти ще виходиш щось в ефір, щось говориш, Інна Олексіївна. Посоромилась би. А ти, Танюша Сезон, ти думаєш, що тебе Агрохін не затмить, ти думаєш, що ти до влади дорвешся? Да не вийде в тебе. Агрохін по вашим трупам лізе для того, щоб дерибанити бюджет. Для того, щоб вислужитися перед своїми московськими хазяями, які у нього тут куратори сидять по області. Для того, щоб вислужитися перед варугою губернатором, ставленником президента тут на Сумщині. Да він вас всіх порошок зітре. Інна Пащенко, ти згадай, як ти виступала проти Агрохіна після виборів, як ти показувала його корупційні схеми. А тепер ти з ним за одним столом сидиш і в один мікрофон говориш на його телеканалі СТС. Да грош вам ціна всім, варюги ви, брехуни, непорядні люди. І повірте, ані ви, ані ваші продажні мусора, ані ваші тітушки не змусять нас відмовитися від того, щоб захищати інтереси громади. Мене особисто на мою посаду обрала громада Конотопа. Я буду стояти до переможного кінця, захищаючи інтереси громади Конотопа, так само, як і всю нашу команду. А ви, злодії, вмієте писати заяви, ви кажете, Іван Миколаєвич, то пишіть заяви.
поки вам не допомогли проста громада написати ті заяви. Так що начувайтеся, ніхто здаватися і не думає, боротьба тільки починається. Не хочете по закону, буде по справедливості. Слава Україні!